Я вирішив, що більше нікого не хочу бачити. Скільки я вже на цьому острові? Ти тут 40 років. І я цілком можу жити й сам. Мені ніхто не треба. Там, де ти, ноккери нападатимуть на людей. Я нікого не здатний захистити від смерті. Я нічого не зміг удіяти. І багато людей загинуло. Що робитимеш? Фуші. Тобі безсмертний. Другий сезон. Початок трансляції восени.